Тим часом Україна прагне виробляти західну зброю на своїй території. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час виступу у Верховній Раді з нагоди Дня Конституції. Він перерахував, про що саме йдеться. Зокрема, йдеться про системи протиповітряної оборони, танки, гармати, бронетехніку. І таким чином наші воїни, на думку президента, завжди матимуть зброю. От, власне, на цьому наголосив глава держави. І це не мрія, не, каже президент, а реальність. І, зокрема, він ще нагадав, що Україна вже навчилася будувати морські дрони, а окрім того, фактично з нуля створено виробництво дефіцитних снарядів для артилерії.